Всім привіт! Сьогодні знімаю відео на прохання. Відео про мої бетонні дерева. Це колись була тут у нас теплиця. Це ось одна сторона, це перша була тут ось. Вон друге дерево, це був другий стовп, третє дерево, третій стовп, ну і четвертий там біля туалету геть зовсім. І оце, де оця полянка зараз у нас газона, це у нас була теплиця. На згадку залишились тільки оці чотири стовби, які я задекорувала під бетонні дерева. Зараз тут у нас є біля сараю ці стовби. Це були самі звичайні ось такі стовби. Оці такі бетонні. Раніше, в наших краях раніше, ну і зараз їх ставлять на виноградниках. От, це стовп. Оце сама деревина, це такий стовп цей. Потім я обматувала стовп такою сіткою для штукатурки. Залізна така тоненька вона є. Обматувала нею. Отак от, по стовбу повністю обматувала, щоб ця сітка держалася, прив'язувала шпагатом. В деяких місцях, отак от, наприклад, тут підв'язала, потім тут підв'язала, потім тут. Оці гіляки, це катанка проволока. Вона така десь сантиметр в діаметрі. Теж ставила це все, ставила сітку, теж її все прив'язувала і потім це бетонувала, розводила сумістю цемента з піском, з водою, 1:3. Одна частина піска, одна частина піска, два частина цементу, 1:2. Це перше дерево так ліпила, мучилась. Потім вже я дізналася, що у цю суміш вже в готовий розчин. Треба додати десь на відро розчину, додати десь столова плошка миючого засібу, шампуні або для посуду миючий засіб таке. Воно працює як пластифікатор. Тоді потім це все переминаєте руками, цей розчин, і він стає як пластилін. Ліпити дуже зручно. Не сипеться вже так, тому що по бокам було це, допустим, я все ліпила руками в перчатках в резинових, тому що я не спеціаліст по бетону, а мені захотілося це зробити, і я це робила. Тому отак от брала розчин в ладоню і отак от приліпляла і отак от підмазувала. І так от кожен раз отак рукою примазувала. Тут вже коли були ці, як гіляки, да, я робила. В цьому районі було легше робити, а вже коли отут знизу ліпила, то це доводилося ліпити знизу, так от потрошки наліпляла і чекала, поки засохне. І кожен день отак от потрошки, тому що воно падає. Все одно, хоч там і багато рядів сітки виходить, бо коли замотувала не в один ряд сітки, а так брала кусок сітки вокруг цієї проволоки, обмотувала навколо цієї проволоки і робила так, щоб було кілька рядів цієї сітки, щоб бетон затримувався краще. Але все одно, коли знизу ліпила ці гіляки, то плохо воно держалося і доводилося по кілька днів ліпити одну гілочку. Мене давно вже просили знімати відео про це, як я ліплю, бо я багато чого ліпила з бетону. Але все, я відмахувалася, бо нема часу. Тут вирішила все-таки показати і розказати, бо комусь все-таки мій досвід пригодиться. Тепер я знаю всі свої помилки. Вже б зараз би робила по-другому багато чого, але б я тоді ще всьому вчилася сама, тому що як такого відео багато не було,
ці такі секретики, припустимо, як за миючий засіб в розчині, в бетонному. Теж дізналася випадково, це не зразу я дізналася. Тому таке от. Треба, я ж говорю, що багато до чого дійшла методом тику, поки сама дізналася. Ну, ось оці такі чаші бетонні я формувала. Теж треба було внутрі треба було ставити теж цю сітку і замазувати бетоном. Ну, я тоді цього не знала, просто клала ці каменюки на бетон, і тому вони десь час від часу просто відвалюються. Так, у мене є одна гірка, яка розвалилася у мене поступово. Десь ось маю надію, що скоро займуся нею. Зараз покажу. І коли почну її переробляти, то буду вже знімати сам процес. Ось тут я теж ось гірку ліпила, бачите, треба теж було всередину ставити сітку. Пішла така ось тріщина, вже нічим її б не заробиш. Ну і так вона вже в мене є. В принципі, вона великі проблеми мені не робить. Ну, єдине, що тут у мене росте айстра тверескова, то вона вилазить просто у ці щілі. Я просто в тому році все це витягнула, всю цю землю. Присадила знову айстру, тому поки у щілях, тут в цих тріщинах, в мене її нема. От. Зараз тут ця гірка, я вже її так і не роблю. Десь почну робити скоро. Ось бачите, теж ось тут воно тріснуло, все відвалилося в мене. Я тепер, як буду робити заново, то вже буду показувати і буду розказувати, в чому були мої помилки. Ну і трошки її перероблю взагалі, щоб трава так не росла в неї. Я ж кажу, що коли почала це все робити, будувати ці всі гірки, всі ці свої прибамбаси, тоді я ще багато чого не знала. Ось, наприклад, оці чаші я теж сама робила. Це там внутрі проста азбестова труба, яку я теж обмотала сіткою. І потім зверху наложила ці камінчики на розчин бетону. Тут я розчин вже робила 1:3. Одна частина цементу, 3 частини піску. Самі оці чаші я робила, це брала миску звичайну, саму звичайну миску. Зверху дівала на неї целофановий пакет, щоб бетон не приклеївся до миски. Потім клала тонесенький слой цього бетону, розчину. Потім ставила сітку і потім знову і потім уже на сітку ставила бетон і ось ці камінці в розчині ставила. Це все робилося, ставила миску вверх дном і оце так робила. І на дні потім робила маленьку дірочку, щоб вода вся стікала. Тому що якщо, ну, допустим, тут не зробити дірочку і, ну, взимку чи сніг буде лежати, чи дощ піде якийсь, то воно просто тут стане, буде болото, якщо не буде вода виходити потихеньку. Ну, от таке. Багато чого з бетону робила, тепер вже я знаю всі свої помилки, бо вже пройшло багато років, як я це все придумувала і робила. Ну, буду тепер, як буду все, що буду робити, все буду знімати, все буду показувати і розказувати. Так. То там ще в мене такі є вази. Я робила фото, де вони в мене є. Я їх держу на згадку. Тут, бачите, такі бетонні тумби. Це я укладала пусті бутилки в ряд.
накривала все сіткою зверху, ну, по бокам робила підпорки і заливала це все бетоном. Є фото. Це ось до зверху ці чаші, це бетонні диски з машини. Теж все облажила сіткою. Але получився тоненький шар. Бачите, вже куди пішли тріщини, бетон обсипається. Скажу, що помилки є помилки. Так, ось тут навіть видно оцю сітку, якою я облажила, ця штукатурна сітка. Я думаю, хто мав справу з нею, то зразу зрозуміє, про яку сітку йде мова. Ну, дуже мені хотілося, але, як я вже казала, що інформації було мало. Тому сама пробувала. Щось не вийшло, щось вийшло. Ну так. Коли вже навчусь робити ці плейлисти з фотографій, тоді якось теж зроблю, попробую зробити кілька відео з таких з фотографій, бо є пошагові фотографії, як я це все робила. І постараюсь потім показати. Ну, якраз ми вже тут. Стараюся вже все не дергати телефон різко, бо ви пишете, що різко дергаю, не видно щось там. Не, ну як, незручно дивитися, на очі це дійствує. В общем, тут ось у нас роза, бачите, це у мене тут четверте дерево, його зараз зовсім не видно, стільки отака гілочка, так, скажімо так, торчить, а так його зовсім не видно. Його тільки видно буде взимку, коли ця роза буде без квітів, без листя. Цю трояндочку я цього року обстригла так, скажімо, дуже підстригла, спробувала. Завжди підстригала б не так кардинально, як в цьому році. В цьому підстригла дуже її. І, як бачите, просто прекрасно. Вона всюди цвіте. Дуже багато квітів. І ще багато бутонів. Гляньте, скільки її тут. Зараз відійду подалі, щоб це було так от видно. Гляньте, яка вона. Це один кущик всього у мене. Подружка мені подарувала вже укорінену її малюсеньку гілочку. І от вона вже, ну я вже точно не пам'ятаю, скільки років, може років і 5 пройшло вже, як вона це нам заплела. Кожен рік обстригаю. В цьому році обстригала, але не робила відео, тому що був тільки початок війни. Не хотілося нічого, а вже потім поступово вийшли на город, почали трошки робити, а потім вже я через тільки деякий час почала знову знімати відео. Тому слідуючу стрижку вже будемо знімати на слідуючий рік. Покажу, як я її обрізаю, як я її формую повністю. Від неї там, коли після обрізки, знаєте, кілька гілочок і все. Я навіть не думала, що вона так буде такою шикарною після обрізки, бо я ж, як я казала, дуже обрізала. І так зразу навіть було боязко, що в цьому році ще й не зацвіте, бо зразу таких і малень, ну, молодих пагонів було геть зовсім мало. Але потім почала потихеньку відростати, відростати, і ось просто зараз шикарна краса. Просто, от, тільки жалко, що вона квітне один раз всього. Пахне так, такий аромат. Ну, це така, я знаю, троянда у багатьох є. Це дуже такий поширений сорт, тому ось так. Ну, маю надію знайти ще одну троянду, таку плетучу, щоб вона цвіла кілька разів і підсадити її сюди. Вона і тут, і з цього краю у нас, ось гляньте. Тут у мене гірка внизу. Не зможу пройти. А пахне такий аромат.
Бачите, тут ще скільки бутонів, ще буде цвісти довго, а вже цвіте десь біля тижня цвіте. Так, я обійду з цього краю. І тут о, гілочка впала, треба її все-таки підв'язати. Ще з цього краю, бачите, як класно. Це у нас плющик, як я вже показувала, в загорожі з плюща вже ось потрібно його підстригати. Ну, в принципі, ще це не, ще не сильно так вони відросли. Бачите, які гілочки висять. Всі можна не стригти. А цей плющ вже потрібно. О. Сьогодні хотіла зранку бризгати, але вон вітер зранку, вже не побризгаєш нічого. Тут уже плющ відріс, ну теж ще так не дуже, тому потім беремо садові ножиці і просто зрізаємо. Або беру ці кадри, беру отак от жмутами, отакими, обрізаю, просто підстригла такий жмут зразу. І це все викидаю у відро і йде в компостну кучу все. От тут вже треба підв'язувати гілочки, бо вже, бачите, які вже тут длинні. Щоб воно далі. Там он з того краю теж кущик посиленше, молоденький, не швидко заплете, але ця сторона піде швидше. Отак, ще будлея до цих пір цвіте. Вже почала відцвітатись. Вже така лусково-коричнева зараз, бачите? Аромат ще досі стоїть все одно. Так. Ну, це я спеціально поробила такі бетонні дерева, для, щоб на них пускати видкі рослини, ліани. Я поклала тут на зимлость, вже вона потрошки відцвітає. Зараз пройде якийсь час, недовго, вона випустить нові відростки, які будуть з бутонами, і знову буде цвісти. І знову буде нас радувати і цвітінням, і ароматом. Так. Про хвою буду розказувати вже чи восени, чи взимку. Зараз поки показую, розказую свої всі багаторічні рослини. Ой, ще дуже багато чого розказувати, показувати. Ну от, сьогодні у нас відео про бетонні дерева. І так трошки всі тут походю на цьому місці. Тут у нас, бачите, плющ. Він завжди тут зелений, заросло вже якось, аж сюди пішло. Це в мене тут, у нас тут ріс персик. Дуже такий був класний, але він висох, бо персики з часом пропадають. Бачите, з гілочку видно суху. Це натуральне дерево, сухе. Оці гіляки, ось бачите, йдуть аж куди ось. І там ще одна підв'язана. І оце дерево тримається на отут, ну, на оцьому, на оцій бетоні. Я тут для цього дерева спеціально зробила ще сонце. Третя гілка, бачите, спеціально назігнута сюди. І оце все тримається на оцій бетонній гілці. Але я так думаю, що доведеться нам сюди вбивати залізну таку арматурину. Товстеньку, я вже казала чоловікові, і все-таки треба її буде підв'язати, бо щоб воно не рухнуло колись, бо воно вже, я так думаю, воно вже важке все, тому що гляньте, скільки тут плюща. Гляньте, який він тут гарний. Прямо жовті листя геть зовсім випустив. Взагалі цей сорт просто обалдений.
Так, тут у нас з цього краю два клематиси. Цей тільки зацвітає, потім покажу. Він гарний дуже. Тут ще один внизу росте. Тут у нас злаки, юка. Ця юка, до речі, цвіте от у нас на півдні. Вона цвіте в кінці серпня десь, початок вересня. В тому році вона мені зацвіла вже взимку. І другий цвітонос вже був у грудні, так і не встиг, бо були трошки заморозки, і все-таки цвітоноси заморозки не витримують. Бачите, у нас тут теж ковиль. Він тут вже сам насівається десь місцями. Ми його залишаємо. Так, ще хотіла показати, тут у нас виноград Віччі. Зараз такий гарний. Бачите, вже він у нас дорослий такий, і вже ось випускає такі гронки. Це буде він цвісти. Цвіте він так зовсім ніяк, скажімо. А потім це будуть на осінь, вже коли листя таке стає у нього багряне, і синенькі ягідки, виглядає так класно. Єсь, я укорінила декілька там черенків єсь. Виноград дівочий, трухлопасний це. Так. Ще розкажу потім про бірючину. У мене є кілька сортів різної. Розкажу, покажу. Багато дуже є рослин. Багато рослин є. Багато є про що розповідати. І показувати. За ці всі роки. Отут за хатою я почала з 13-го року все робити. От з 13-го року, з весни, я почала тут робити, щось там садити. Формувати клумби, робити гірки. Тут у мене ще зараз це не видно, такі гірки з каменю. Бачите, ліпила. Теж потім їх покажу, вже коли травні буде, це все на зиму, все залишимо в розповіді. А ось ще одна гірка, зараз покажу одну рослину, називається цимбалярія. Це плитучка така, бачите? Ой, це дуже таке малюпусіньке, щоб ви розуміли, ось мій палець і ось квіточки. Дуже така дрібнота вся, але гарно. От вона сама собі вже у мене насівається, сама собі плететься. І ось хочу, так щоб не сильно топтатися по ній, хочу показати вам тут ось цю гірку. Гляньте, як вона, цимбалярія, залазить на гірку, заплітає її. І майже тут нічого не видно цих. Ось цих жаб треба знову перемонтувати, вже знову дірки. Займуся ремонтом, вже їх трошки робила. Ну, дуже погане таке, погана якість. Ну, ще якщо вдасться їх зберегти, то поремонтую їх. Тут у нас ще, до речі, ось, господи, теж заплела все ось. Якір є. Чоловік десь приніс, треба ось цю звідси витягувати, перекрасити золотою краскою. Ой, це тут у нас біля прудика таке оформлення. До речі, цьому прудику теж є ось головастики. Тут вони родилися пізніше у нас. Ще досить маленькі. Плавають такі поголовочки. Так, потім розкажу про свої всі болотні рослини, розкажу їх, у нас теж багато вже. Так, і про всі рослини всі покажу. Це от тут бамбук карликовий, з білою варігатністю, там воно жовтою.
Коротше, потім ще розкажу, покажу. Ну, на сьогодні поки все. Головна ціль була це бетонні дерева. Що воно таке, чим їх їдять. Ну, все, всім пока. Кому що не зрозуміло, питайте, я буду відповідати. Всім гарного дня і всім пока.